У Сполучених Штатах затримали співробітницю федеральної установи за злив інформації про втручання росіян у вибори американського президента. Reality Winner працювала на агентство національної безпеки країни і передала секретні документи працівникам ЗМІ. Таємну доповідь американської розвідки оприлюднило американське видання «Інтерцепт». Документ містить детальну інформацію про те, що за день до голосування комп'ютери виборчих комісій атакували хакери головного розвідуправління Росії. Відомо, що російська розвідка здійснювала кібератаки на постачальника програмного забезпечення для системи голосування